Це Валентина Карп. Її співмешканець Андрій Сміюха на роботі. Поки чоловіка немає, порається на кухні. Невеличку тумбу використовує як кухонну поверхню. Має електричну плитку. Вчора ми це робили пюре, а сьогодні будемо борщ робити. Де саме, як? От. От у нас плитка, ось каструлька у нас. Нам на двох вистачає. В окремій шафці зберігають продукти. От у нас тут все є. У нас тут і макарони, і масло, і сардинки, і чай, і сахар, і конфети, все у нас є. Лілія Михайлова живе у цьому будинку 9 років. Мешканців підвалу помітила декілька днів тому. Звернулася до своєї управляючої компанії «Брикс.Про» з проханням вирішити ситуацію, адже мешканці будинку не матимуть за необхідності доступу до підвалу. Без хатки зачиняють двері на замок. Очікує на відповідь. Хорошо, якщо люди дійсно нуждаються в допомозі. Добре, якщо люди дійсно потребують допомоги, їм потрібно допомогти. А якщо це люди, які просто облаштувалися, тому що так зручно, користуючись усіма комунікаціями, які знаходяться в підвалі, щоб не принесли нам шкоди. По-перше, це пожежа може бути, порив системи опалення і так далі. Так без хатки живуть вже 3 місяці. Зробили світло, використовують технічну воду. Їхні діти та родичі у Херсоні. Валентина розповідає, приїхала до Миколаєва 3 роки тому. Працювала на полях та планувала зібрати гроші на власне житло. Але їх пограбували. Наняли таксі, тому що туди далеко було їхати 100 кілометрів. І заснули у таксі. І з 32 залишилося у нас тільки 4 тисячі. А то таксі витягнув, так. Ми подали заявлення на міліцію, все, а нам здвигують плечима. А що ми, де ми його знайдемо? Валентина чекає дитину, дівчинку. Зараз на 9-му місяці вагітності. Розповідає, мріють з Андрієм винайняти житло і виховувати доньку там. У департаменті соціального захисту населення говорять, що без хатки можуть звернутися до Миколаївського центру соціальної реабілітації «Відновлення». У відновленні ще є на сьогоднішній день вільні місця, і у нас домовленість, що враховуючи зимовий період, ми можемо відправляти більшу кількість людей, щоб їм надавати таку і послугу, і допомогу. Якщо це потрібно просто обігрітися, отримати зимові речі або їжу, вони можуть звернутися в наші пункти обігріву, які на сьогодні облаштовані во всіх територіальних центрах нашого міста. Поки що звертатися до центру реабілітації чоловік та жінка не планують. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.